Ніякої інформації не було, зник зв'язок, зникло світло. І лише доходили чутки, що там розстріляли машину, там загинули люди. Ми просто певний час боялися. Були прильоти до нашого будинку. Будинок частково був пошкоджений. У нас тоді на руках була маленька однорічна дитина. Чоловік нас відправив з сином до Тернополя. Ми там, напевно, 5 місяців побули і повернулися. Ну, тому що, знаєте, тут родина, тут наше ближче додому. Якось так. Перший рік в мене просто не підіймалися руки. По-перше, в мене не було зовсім ніякого обладнання, тому що ми виїхали з маленьким рюкзачком і все. А по-друге, ну, якось на орендованій квартирі також не було з чого починати. Такий період, що мені зателефонувала моя знайома і сказала, що буде проходити грантова програма. Давай сходимо. Ну, я спочатку якось скептично до цього поставилася, але з першої зустрічі я зрозуміла, що в принципі це можливість і це реальна можливість, адже з нами працювали тренери, які розповідали про умови, про все. Я дізналася, що я один з тих переможців. Спочатку був, знаєте, наче такий і радість, а з іншої сторони страх. Тому що я розуміла, що це відповідальність, мені треба буде звітувати. Ми склали договори, ми робили звіти за нашу діяльність. За цей грант я також отримала техніку, я собі купила додаткове обладнання, це духову шафу, блендер, холодильну вітрину, краскопуль для моєї кондитерської діяльності. Коли готуєш, ти намагаєшся зробити це найкраще, а коли ти отримуєш відгуки, і ну, завжди це були позитивні відгуки, то, знаєте, у тебе наче виростають крила, і ти готовий творити.